Так, щиро дякую всім ще раз. І тому кажу, що вже більше вже не треба переводити, бо тому що ми закриваємо цей збір. Якщо хтось це там переведе, ну, я вже кажу, ми вийдемо з положення, бо тому що в мене є координати батька, і тому ми там це питання вирішимо. Але не треба. Я не хочу відповідати за чужі гроші. Все, що передали, я поклав скарбничку, відправив і все. Поки що вона ще у нас у церкві, я сьогодні планую її відправити. Так що більше вже не пересилайте. Так, що я ще хотів сказати? Я ще хотів сказати, що вчора мені прислали переписку якоїсь Марії, до якої звернувся ніби я. Ну, тобто зробили мій такий, мою сторінку, чи як. Я не знаю, де то вони переписувалися, але прислали мені скріншоти. Розумієте? Ой-ой-ой. Я десь її загубив. 10 годин. Ну, менше з тим. Досить того, просить у неї. Якби від мого імені звертаються, навіть і просять. Ми там їдемо десь кудись до лікарні, нам треба 500 гривень. Ну і жінка каже, добре, отче, нема питань, але я вас прошу молитися за родину, там називає імена. Я собі думаю, слухай, я сумніваюся глибоко, що її написав священик. Її написав якийсь шулер. А й до нього звертаються, як до отця, щоб він молився за родину. Я собі думаю, як оцей непотріб, розумієш, буде з цього виходити? Чи він скаже, а, то пусте. Друже, не пусте. Тебе просять як священника про молитву, ти від імені священника звертаєшся. Ти обманюєш не людей, а Бога. Це в Діяннях апостолів написано про Ананію, який продав поле і частину грошей десь там так лишив. І Павло апостол каже, Ананія, чому то злий дух засмутив твоє серце? Ти ображаєш, ти обманув не людей, а Бога. І що сталося з Ананієм? Він умер. Прямо перед Петром умер, упав і все. Ну, це ж його поле, розумієте? Він його продав. Він міг дати там один динарій з того поля. Я не знаю, які там були мірки тоді. Ну, міг дати. А міг дати все, міг дати половину. Це ж його поле, правильно? Але знаєте, в чому річ? Він пообіцяв, що дасть усе. Обіцяв Богове. Я продам поле і віддам гроші на Боже. Як вже так сказав, проговори це. І як ти кажеш, тобі кажуть, помолитися за родину, бо ти звертаєшся як священник. Священник, який має Божу повноту Духа Святого. Ти звертаєшся і просиш гроші. То вже служи як священник. А відповідати будеш перед Богом, так як обманув не людей, а Бога. І смерть тебе чекає. І чекає смерть, як правило, несподівана. Звісно, що він мене не слухає. Добре, що від мого імені пише. Але представте собі рівень цинізму, що
По тому він каже, ну шкода, що я не знайшов тої переписки, що завтра я вам рано передзвоню, і на рано дзвонить, ну пише знову її десь там, де вони переписуються, я не знаю, чи то в месенджері, чи де. Переписує і знову пише і каже, Марія Федешин, точно. І він на другий день пише, я не йшов. І він на другий день пише і каже, так, але перекиньте рівно 500, це дурне. Добре, дякую, щиро, хлопці, подякують вам за допомогу і передають вам вітання. Пише він якби від імені, що військові йому передають вітання. І це Марія пише. Маю свого племінника, пораненого, вже 5 місяців у Києві, в лікарні. Моліться, отче, за його здоров'я. Завтра звати Володимир, хай Господь Бог і добрі люди допоможуть вам у благих діяннях. Розумієте? Вони людину дурять, а людина пише щирі слова. Я вже собі Володимира правда виписав, я буду за нього молитися. Я буду, бо вона скористалася моїм іменем і зверталася як до мене. Тому, дорогенька Марія, я вас почув, але шуліри свої получать. А цей пише преподобний. Я буду молитися за вас і вашу родину, хай Бог благословить і оберігає його. Бачите? Так, тут він пише дуже потрібні речі наші. Згоріли, я пізніше вам відео перекину. Я приїду додому і перейду, і поверну вам. Ну, тобто, цей шулер пише, щоб якби зичив, хоче позичити гроші, так? Ну так, від мого імені. Ви мені позичите 500 гривень, а я прийду додому, вам віддам. Типу, я не бідний, я віддам. І от... І потім він пише. Пані Марія, нас трохи обстріляли вчора, і ми багато потратили гроші на ліки. Їх обстріляли, і вони зразу на ліки гроші потратили, розумієте? Цікаво, на передовій, там аптеки працюють, так? Ні, ну це ж треба. А люди ще це слухають, як, що не розумієте, як вас обстріляли, потратили гроші на ліки. Поранили капелана. Ну ти скажи, як його звати, того капелана. Мушу вас просити 900 гривень на бензин позичити. Мені буду вдячний, дуже вам, дуже потрібно, речі наші згоріли, я пізніше вам відео перекину. Я їду додому і прошу, прийду додому і поверну вам гроші. Вже жінка пише, що, отче, вибачте, але я третій рік сиджу вдома, живемо на дві пенсії, від дітей не беремо. Стьопа по два рази у лікарні, не ходячи, ліки, памперси забирають усе. Крім того, що місяця підтримуємо армію, бо в селі збирають і лікуємо всіма силами племінника в Києві. Той теж неходячий, вже 8 операцій переніс. Так що вибачте і розумійте мене правильно. Ну ти подивись. Розумієте, в людини проблема. І вона йому перевела тих 500 гривень. А ця зараза, перепрошую, на другий день каже, давай ще 900. І ця жінка має думати, що це я такий, бо це він пише від мого імені. Господи Боже, я в твої руки віддаю це чудо. Роби з ним, що хочеш. Я на нього зла не маю, прощаю йому все, а ти, Господи, з ним розберися. Все, тобі геть віддаю. Покарай його прилюдно, щоб люди виділи. І такі, розумієте, і кажу, і пояснюю, і прошу всіх, хто мене дивиться. Я ніколи, ні до кого не звертаюся за якимось проханням, крім тих людей, яких я знаю особисто.
особисто. І якщо мені щось треба, я не пишу у месенджері. Я дзвоню. Люди мене пізнають по голосі. Я не пишу нікуди. Я, по-перше, не маю часу сидіти і писати там. Взяв, подзвонив і все. У мене нема такого, щоб я десь поїхав і мені треба 500 гривень. Нема в мене такого. Я просто нікуди не їду. У мене постійно повний бак бензини і постійно в мене налічка є, коли ми десь їдемо, щось купляти, десь відправляти і так далі. Бо тому що це... Та інакше не буває. Як я поїхав до хлопців, він має гроші на бензин? Ну, теж могли б сте подумати. Ще раз кажу. Провіряйте. Мені теж там чоловік написав. Отець, тут звертаюся, хочу вас уточнити, ви в мене грошей просили? Я кажу, ні. Ну, але добре ж хоч стало розуму написати мені. Бо каже, в тіктоці написали мені, я навіть не вмію тим тіктоком по-чесному користуватися. Я колись там був, зареєструвався, потім прийшов, удалив свій аккаунт, все. Я, по-перше, тут таке, дивіться, одно за другим кінця краю нема. Ну просто з'їдає час. І мені то не потрібно. Так, десь там моє відео викладають, воно там гуляє. Але я там не участвую. Я є у Фейсбуці, і я в Фейсбуці нічого не пишу. Я максимум, що там волонтери викладають чисту інформацію. Що відвезли, що куди відправили, кому передали. Все, крапка. Максимум ще можу якесь оголошення написати, коли служба Божа. Все. Це Фейсбук. І вибачайте, бо я там більше як 1000 людей в черзі на друзі. Мене більше вже не приймає, 5000 друзів. Воно вже більше не приймає. Все. Я ніде нічого не пишу. Моє діло молитися. І ще раз кажу, всі, хто десь там чує, що десь написано, що отець Василь там збирає, він ж карточку свою дає. Він ж дає свою карточку. Що ви не бачите, що карточка не моя, що тяжко перевірити ті, хто мене дивиться. Кожен раз, коли йде чи проповідь, чи що-небудь, йдуть ото реквізити. Одна жінка каже, вони так скоро біжуть, я не співаю записати. Та паузу нажміть. Нажміть паузу, воно стане. Перепишете, нажмете, воно поїде далі. Є реквізити конкретно, вже відкрив спеціально і в Монобанку, і в А-банку, і в тому, і в Приватбанку. Як вам зручно? В самих таких популярних, так, банках. І бачить, що карточка не моя, і переводить гроші. Ну мені шкода вас. Ваших грошей мені не шкода. Це і ваша плата, розумієте, за... Ну як, ну чому не уточнити? Ну так мені отець написав. Та хоч папа римський би тобі написав. Як мені владика напише, Василю, позич мені 500 гривень, я по-любому йому подзвоню. Ну як я би просто цей був? Певно, що я би позвонився, владику, чекайте, може треба під'їхати, може щось помогти. Що значить позичити 500 гривень? Чи б мені, наприклад, хтось із моїх друзів сказав, отець, позич мені, написав би мені, да? Позич мені там 1000 гривень, а тобі через 3 дні віддам. Я би позвонив, що сталося, що треба? Їду, помагаю. Що значить позич? Просто так, на темно чи що? Треба провіряти людей і себе дисциплінувати. Замість того, щоб пожаліти Марію, ще її взяв, висварив її. Вона
з повагою до мене віднеслась і послухала, що я кажу. Тому кажу, не слухайте. Ви мене можете слухати, коли ви мене бачите, що це я говорю. А написати може, хто хоче. Бог учить, треба живого спілкування. А то привикли до цих меседжерів, позалазили туди. Маєте плату за це. Замість того, щоб подзвонити. Марія Федичівна, чудесна людина, вона постійно жертвує, допомагає, розумієте, а чуєте, яка біда коло них. І, як правило, оці шахраї розраховують на порядних людей, на порядних людей.